Десант ГУР вночі висадився на Тендрівську косу і знищив техніку, особовий склад і фортифікації окупантів. Під час бою загарбники зазнали втрат серед особового складу. Точна кількість уточнюється. У ГУР додали, що це не перша подібна спецоперація призначенців на окупованій Тендрівській косі. Серпня 2024 року спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та морського центру ГУР Міноборони України реалізували операцію у північній частині Чорного моря. Десантна група спецпризначенців висадилась на Тендрівській косі та знищила ворожу броньовану техніку, зокрема багатоцільовий легкий гусеничний броньований тягач, комплекс РЕ противника, а також зруйнували фортифікаційні укріплення росіян. Під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. Точна кількість уточнюється. Виконавши поставлене завдання, зокрема й секретну його частину, воєнні розвідники відійшли без втрат. Постріл! Зараз уже водолаз дав. На вас піром дався. Понеслась, нахуй. Как летит? По хуйне той, продай голосовым, хай ебаный, по такими попами, чисто по зданию, давай. До слова, Тендрівська коса – це вузький острів завдовжки близько 65 кілометрів та завширшки до 1,8 кілометрів. Коса розташована у північній частині Чорного моря, неподалік українського Криму. І ГУР зазначили, що це не перший успішний активний захід спецпризначенців на окупований росіянами Тендрівській косі. Відповідні дії – це лише частина масштабного плану Сил оборони і безпеки України, реалізація якого триває, зазначили ГУР.